Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Перед вами корпус Scorpion 3 від компанії ShiftTech. Це, до речі, перший огляд взагалі будь-якого продукту цієї компанії, тому будемо знайомитися з нею детальніше. Будемо дивитися, наскільки якісно все виготовлено. Що я можу сказати? Сьогодні в нас на огляді корпус, який вже не можна назвати новинкою, але він займає все ж таки лідерські позиції в своєму ціновому сегменті, оскільки виготовлений дуже якісно, має хороші показники по тому, що ви туди можете помістити. Ну і, звичайно, є ще деякі фішки. В першу чергу, це якісне виконання, зручне розташування елементів та те, що він обладнаний 4 комплектними вентиляторами з RGB-підсвіткою. І все це діло у нас за доволі таки привабливою ціною, тож давайте зараз детально його оглянемо і подивимось, на що він здатен. Коли постає питання знайти низьку ціну в мережі інтернет, тут на допомогу завжди приходить Е-каталог. В першу чергу, зручно знайти потрібний товар за допомогою декількох кліків та отримати велику кількість пропозицій з низькими цінами. Крім цього, Е-каталог має прямі посилання на магазини, і ви самі вирішуєте, в якому магазині купувати. Е-каталог не робить ніяких націнок. Ви просто бачите всі пропозиції і купуєте там, де вам зручно. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони, який дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Якщо хочете дізнатися, що саме зараз ціна на пристрій є найдешевшою, раджу скористатись функцією динаміка цін. Вона дає зрозуміти, чи магазин не зробив штучну акцію з підняттям, а потім опусканням ціни. Посилання для вас в описі під відео. Корпус приходить разом з набором аксесуарів для монтажу. Є декілька стяжок для організації кабель менеджменту, пульт для керування RGB-підсвічуванням, системний динамік та RGB-контролер. Взагалі комплектацію виробник може змінювати, що зазначено на офіційному сайті, але для бюджетної моделі комплект непоганий. Власне, як і дизайн, Scorpion 3, хоча й зроблений за всіма канонами класичного корпусу, нічого поганого в цьому немає. Виробник скористався стандартною схемою, яка на 100% зручна та надійна. Хоча чому здивуватися, тут також є. Як бачите, не лише бічна панель, а й фронтальні виконані з товстого міцного скла, що відкриває прекрасний вид на інтер'єр корпусу. Товщина скляної панелі становить менше 3 мм, а інші сторони корпуса товщиною 0,65 мм. Попереду у всій красі видніються 3 вентилятори з підсвіткою. Тут ми маємо 120 мм моделі ShiftTech Tornado, яким можна керувати дистанційно за допомогою пульта з цієї ж лінійки. Кожен з вентиляторів отримав 16 адресованих RGB-світлодіодів. Керувати ними можна також через контролер або материнську плату. Вентилятори працюють на максимальній швидкості до 1200 обертів за хвилину. Пульт дистанційного керування дозволяє вибирати рівні швидкості 60%, 75% та 100%. Трішки агресивності та брутальності корпусу додають скошені бічні та верхні краї. До речі, у зв'язку з тим, що фронтальна панель повністю скляна, вентиляційні отвори помістили на скошені зони, а повноцінний половий фільтр знаходиться зверху. Також в цій зоні розташували кнопку живлення та кнопку для скидання налаштувань, а поряд з ними панель воду-виводу. Доступні 2 порти USB 3.0, 1 USB 2.0 і 2 3,5 мм гнізда для навушників та мікрофону. Інші частини корпусу виконані зі скла з пластиковими елементами. Бічні панелі кріпляться 2 гвинтами до задньої стінки, яка, до речі, абсолютно класична. Тут закріплений 4-й 120 мм вентилятор з підсвіткою RGB та передбачені горизонтальні слоти розширення. Як бачите, відеокарту встановити у вертикальному положенні не можна. Опирається корпус на 4 масивні ніжки, крім яких на дні ми можемо побачити сітку, фільтр для HDD та половий фільтр для охолодження блоку живлення. Конструкція та дизайн вийшли унікальними та з невеличкими родзинками. Це в нас передня та бокова стінка з скла, що дуже навіть круто. За свої кошти корпус доволі якісно зібраний, нічого не скрипить та не хитається. Відчувається висока якість, хоча модель підпадає більше під бюджетну категорію. Що ж всередині, виробник розділив простір на 2 зони – зона материнської плати та блок живлення. Почну я з першої, а саме вентиляторів. 4 ви вже бачили, але це не максимум. Під верхньою кришкою передбачені ще 2 місця для кріплення 120 мм моделей. Якщо ж є бажання, ви можете закріпити тут чи на передній стінці систему рідинного охолодження довжиною 120 або 240 мм. Передбачається установка материнської плати по розміру Mini ITX, Micro ATX або ATX і до 7 карт розширення, які можна закріплювати за допомогою ось цих гвинтів. Карти можуть бути заводськими до 349 мм, максимально допустима висота процесорної системи охолодження 166 мм. З іншого боку знаходяться 2 змінні кріплення для установки 2 2,5-дюймових накопичувачі або 1 3,5-дюймовий. Тут же встановлений розподільник вентиляторів та RGB-підсвітки. Він має 6 гнізд для підключення, при цьому для підключення використовується комбо штек
трекери. Відповідно, під'єднати можна лише фірмові вентилятори компанії ShiftTech. Блок живлення встановлюється збоку, а кріпиться до задньої частини. Нічого складного в цьому немає. Окремо хотів би виділити систему прокладки кабелів та прості, але зручні отвори. Варто витратити трішки часу, і у вас вийде доволі охайна система, адже всі зайві сантиметри кабелів можна прибрати з поля зору. І це круто. Корпус Scorpion 3 дозволяє зібрати компактний ПК, який не тільки буде виглядати привабливо завдяки 4 комплектним вентиляторам з RGB підсвіткою, а й добре охолоджуватись. Якщо обирати з бюджетних варіантів, то це, на мою думку, один з кращих, який зараз доступний на ринку. Так, я не побоюсь цього слова, оскільки тут дійсно якісно все виготовлено і до чогось просто придертись немає можливості. Якщо у вас є якісь інші думки, або можливо ви використовуєте цей корпус, напишіть про нього в коментарях під цим відео. Не забудьте підписатись на канал Огляд і натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.